Головна проблема у відношенні України до Росії полягає в занадто великій емоційності. Одна частина України в силу різних причин Росію любить. Друга частина України в силу різних, в тому числі об'єктивних причин, Росію ненавидить. Тому одна частина політиків розпалює любов, друга частина політиків розпалює ненависть. Вихід, на мою думку, є зовсім простий. Ми повинні навчитися Росію не любити і не ненавидіти, а ставитись до неї нейтрально-позитивно. Це є тяжка робота. Це робота політиків, населення, там, церкви і так далі. Але як ми навчимося ставитись до Росії нейтрально, нормально, так як до Фінляндії, наприклад, до Швеції, до Норвегії, у нас тоді виникне власна ідентичність, і в нас тоді будуть інші проблеми, важливіші, ніж відношення до Росії.